Я пішла пити чай. Все, хлопці, побачимося завтра на цьому самому місці. Так, треба ще спуститися якось. Ого, все. Стрімеропад. Ловіть стрімерів і загадуйте бажання. Дякую. Безудержное веселье закончилось, я иду есть и пить чай. Ты тут будешь? Побачимся. Безудержное веселье продолжается. Квітка Цисик буде потім. Привіт! Як твої справи? Ти що не грала там? А там це було, якось ти пісня. Молодець! Привіт! Ти співала, але з таким голосом багато не почула. Все, удачі давай. Давай. Ти давай теж туди вставай. І грай! Грай! Мій рідний грай! Так, очікується ще якийсь хлопчина, але думаю, ми його пропустимо і підемо далі. Якщо хтось хоче стрімити зараз, заходьте на спільне ТВ і стрімте. Я зараз піду їсти, пити чай і каву. Все, повертаюся. Дякую, побачення. Повертаюся в намет. От. Пара-па-па-па, йдемо пити чай. О, який в нас хлопець з кінською головою. Це, напевно, кінтавр. А чому ви в шапці такі симпатичні? Це ваш протест проти чогось? А, так, навіть звірі поставили проти Януковича. Ого, вас можна сфотографувати? А вже ж. Чудово. З ким чи сам? Сам. Я з конями не фотографуюся, хіба що з нормальними. Ну, в плані живими. Ні, я зрозумів. Ну, я не в тому справі, що ви не нормальний кінь. Діма, тебе фотографірує дуже просто з усіх точок. Мені яка стати? Улыбайся. Да. Стойте, стойте, стойте. Еще чуб подержите, да-да-да, как-то так. Еще один, стойте, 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 да-да-да. Мне уже самой весело. Спасибо большое. До свидания. Держитесь. Так в метро ездить очень-очень жестко. Ой, в мене вже сопли течуть. Все, я вже не можу. Треба йти лікуватися. Хто іде з температурою на стрім? Це все Оля. Хто не лежить вдома, не вигрівається, не лікується? Це все Оля. О. Насправді, ну, я хотіла ще зайти в український дім і подивитися, як там діє бібліотека. Сподіваюся це зараз зробити. Ой, якась тут бруківочка незручна. Ой, ням-ням-ням, зараз ми не встаємо, що там таке відбувається. Вау! Клас! Oh, amazing! Thank you so much! Can I also take a picture of you? Oh. Можна вас теж фотографувати? Алло, привіт! Нормально, зараз тут допаток спільнотів буде там через 5 хвилин. Ти там? Ага. А, чудово, ти бачимося там о 5-й годині. Да. Все нормально?
фотки мені. О, чудово. Чудово. Добре, добре. Рада була тебе чути. Все. Давай, папа. Ох, яка у вас класна штука. Демо. Hi, it's Hannah. Oh, we heard you. My name is Anna. Anastasia, nice to meet you. You have a beautiful voice. Thank you, but I have a little catch cold. Of course, I'm not surprised. I'm speaking a lot, but it's streaming. You're a journalist? Yep. And a singer? Yeah, and a singer. Great. And a saxophonist. Oh my goodness. Yeah. Amazing. Thanks so much. Really appreciate it. Thank you. Дякую вам дуже. Can I take your picture as well? Yeah, I will dance in a barricade. You will? Yes. Okay, we will come and see you. Wow! Який у вас... А можна ще вас отак? Ох ти, який у вас шолом, просто чудовий. Ой. Танкіст, так? Так, так, шолом, я танкіст. Сам малював. Чудово. He drew it himself? Yeah. Yeah. Well, а куртку теж малювали? It's a brilliant design, huh? And he's a good design about yeah. the coat. It's really good work. I told them that I never forgive all my country, family, my brothers, my mother. I'll kill all of them. I believe you. Me too. My yeah. little, my baby. It's a big argument. Yeah. Like Svek says, yeah? I have like logic. Logic. Logic, logic. Logic. And argument. I have yeah, a logic, logic and yeah, argument. The best combination. Yeah. Amazing. Thanks so much. Thanks so much. Good luck. Yeah, good luck. Thanks. Slava Ukraini. Slava Ukraini. Can I? Yes. Thanks so much. So, you can hold this. Hold yeah, this I just took here. Just do the order. Yeah. So do you think you want this on picture as well? Yeah, I kind of liked it if you're holding it, because it's your yeah, camera, it's if you don't mind. Yeah, it's not right. It's a good setup with this yeah. as well. Okay. Cool. Like this? Yeah, perfect. Okay, and it's cobra also. The, what is this? It's a present, it's cobra, it's for to the eye. Ah, yeah. This was a good present, huh? Two days ago it was my birthday party. So they gave you this and one? Gave, and also this one, a lot of things. Yeah, that's a good present, yes, huh? Yes, I know. And also friends. This helmet. It is writing my name. Anyway, it's very go. Pretty across the yes. top. Yes, I know. Okay, I'm just going to switch yeah, to my other camera. Okay, I'm just testing the light. Could you put it like that maybe? Yeah. Is that comfortable? Wait a second, I...